Сів за кермо чужої автівки та скоїв ДТП. У Сірізимне п'яний працівник СТО вирішив покататися на елітній автівці «Мерседес», яку рівненчанин залишив на ремонт. За даними поліції, 7 липня поліцейські з Володимира оперативно знайшли злодія. Ним виявився 52-річний чоловік. Правопорушник навіть намагався втекти від поліцейських на викраденому з автомайстерні «Мерседесі». Нині на зловмисника склали низку адмінматеріалів. Також йому загрожує 5 років позбавлення волі.